Батьки завжди намагаються здивувати своїх дітей і здійснити їхні мрії. Вони купують малюкам велосипеди, вчать їх плавати, збирають разом конструктори та залізні дороги. А Віл Пембл із Сан-Франциско на прохання дітей власноруч збудував цілий атракціон. Для цього йому довелося заглибитися у вивчення фізики та геометрії та витратити $3500 на матеріали. І через півроку на задньому дворі їхнього будинку виросли американські гірки завдовжки 54 метри. Діти були у захваті від атракціону. А він каже, що три речі в житті він любить найбільше – сім'ю, фізику та веселощі. Дитячі мрії мають здійснюватися.